музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» солістка Тернопільської філармонії, народна артистка України Любов Ізотова. Про себе у «Галкліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас. Я щиро радий бачити вас у себе в програмі. Давайте одразу для людей добрих, які дивляться і слухають нас, ми будемо розповідати про ваші творчі вечори, про ті, які вже відбулись, про ті, які вже презентовані тернополянам, а вже потім згодом будемо говорити про концерт, який відбувся у нас в Тернопільській філармонії «Романсу звуки милі». Я хочу сказати, що у цю програму, взагалі всі програми свої, я завжди дуже-дуже ретельно обдумую. І до цієї програми романси, українські романси і російські романси, «Романсу звуки милі», я довго йшла і думала, відбирала до цієї програми саме такі романси, щоб вони трохи були такі ліричні, щоб вони зачепили таку струну, суто таку, як кажуть, душу людську. Щоб люди трошки помріли, трошки, як мені сказали після концерту, знаєте, ой, я після вашого концерту так наплакалася, ви знаєте, але вийшла з такі сльози, я, знаєте, якогось, юності, згадки про молодість, згадки. Така ностальгія. Так, ностальгія, але вона така світла. І тому я просто рада, що у мене є свій глядач. Що приходять люди, нехай їх не так багато, але вони є, і їх досить в милому нашому Тернополю, які чекають на мої концерти. І коли чуєш такі слова від Олега Германа, що це один з найкращих вечорів в залі Тернопільської філармонії, або, наприклад, той же самий поетеси Богдана Дурди, де ви знайшли такі цікаві українські романси? От, розумієте, мені просто приємно чути такі слова, бачити в залі людей, які не просто прийшли відбути, а прийшли за зовом, за покликом свого серця. Люди, які співають для вас. Ось і сонно скінчилось, ось за спадом шли, сніг перший сніг.
Людей, без яких не відбулась би прем'єра романсу романсів звуків милих. Ну, в першу чергу я хочу все-таки підкреслити, це Микола Петрушенко, актор драматичного театру, за яким я спостерігаю дуже-дуже давно. Я ще пам'ятаю його молодим, коли він був в такому спектаклі, такому на малій сцені «Дорога Олена Сергіївна». І я ще тоді запам'ятала, такий він такий моторний, такий темпераментний. От. І згодом прийшов такий час, що я вперше його запросила у 2009 році на свою програму «Сніг у Флоренції». Спочатку просто я обдумала цю програму, яка вона має бути, що драма ця, вона написана, «Сніг Флоренції», написана Ліною Костенко давно, але вона актуальна досі, вона настільки і така яскрава. І я просто вибрала такі моменти, які стосуються саме нашого життя, і в якій закладено дуже і дуже в цій драмі закладено дуже-дуже така велика думка, що б ти не робив на цьому світі, але коли ти думаєш про майбутнє, коли ти хочеш працювати над собою, коли ти хочеш робити щось цікаве, тому ти цікавий будеш і людям. Де ти подівся, Рустичу Джованні? Таланті зрада окошилась. Ти Маріалу кинув у біді. Сан Марко, Сан Джованні, Санта Кроче, о Фіоренце, щастя моє, оре, Санта Марія де Фіоре, Санта Марія де Фіоре, Сан Спіріто, Сан Салі, Сан Віато, Сантіссіма Анунціато, Лунгарно, Арно. Чи прожив я марно? Ти молишся? Ти молишся. Молись! Oh.
ще один актор театру і кіно, який був задіяний у вашому концерті, це Микола Булат. Давайте ми поговоримо про цю яскраву і творчу особистість. Так. Я взагалі пам'ятаю Миколу дуже молодим, успішним актором, який прийшов після закінчення інституту імені Карпенка-Карого. І він тоді дуже, знаєте, так бунтував в нашій філармонії. Він хотів, часи тоді були тяжкі, а він хотів щось робити, щось працювати. Він робив в холі і Олександрову, в холі філармонії, і робив і Олександрову Олеся, і Григора Тютюнника на малій сцені. Це було дуже цікаво. Сергія Єсєніна. Зі мною, коли його покликала, то тоді був рік Росії в Україні, і я зробила вперше такий концерт російського романсу. І він прийшов і читав таку поезію, яку я хотіла, йому це пропонувала, що саме співала. У моїй програмі. З Любов'ю Андріївною Ізотовою я познайомився досить давно, ще з самого початку моєї роботи в Тернопільській філармонії. В 1988 році я закінчив театральний інститут імені Карпенка-Карого, і мене запросили працювати ведучим в ансамблі «Медобори» в Тернопільській філармонії. Ми зразу потоваришували, тому що я зрозумів, що це людина, яка постійно шукає якісь свої нові програми, нові форми, яка постійно хоче щось робити своє, і я це зрозумів, що практично кожен рік вона робить якісь програми, які в неї виникають десь якісь, можливо, ідеї, можливо, вона щось побачить по телевізору, можливо, щось почує по радіо, і намагається це воплотити в життя. Пішов на співпрацю з Любов'ю Андріївною, коли вона запропонувала мені роботу за творами Лесі Українки. Це була така наша перша робота. Робили ми романсові програми, де Любов Андріївна співала російські романси, а я читав російську поезію. Це Пушкін, Блок, і багато інших таких відомих російських поетів. Нещодавно вона запросила мене на нову програму романсову, де вже були використані не тільки російські романси, а і українські романси. Російські були це відомі романси, які, в принципі, більшість людей, багато людей знають. А українські романси – це романси на вірші наших земляків. Ми були в місті, помню я, ніч волновалась, скрипка пела. Ти в ці дні була моя, ти з кожним часом хорошела. Сквозь тихое журчанье струй, сквозь тайну женственной улыбки, кустам просился поцелуй, просились в сердце звуки скрипки. Keep it.
репертуар концерту «Романси звуки милі». Там звучали романси, які, деякі романси звучали і вперше. Звучали романси, наприклад, романси Миколи Лисенка «На слова Лесі Українки». Я дуже люблю цей романс, я недавно якось його вивчила. «Місяць у князю». Дуже поетичний, дуже красивий. Навіть от вдається, що ти от бачиш той місяць, який йде темною ночю, і він світиться, якийсь він такий загадковий, таємничий, що от Лесі Українка свою поезію розкрила. «Місяць у князю нічкою темною, ти дивишся на землю, і бачиш і горе, бачиш і радість, ідеш своєю стежкою лунною, але освічуєш нам життя чимось своїм загадковим світлом, заставляєш нас думати не тільки про земне, а й про те, що там коїться». І це і неперевершений, я дуже його люблю, Олександр Пілаш. Я так його пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я дзвонила йому колись в подорожі і переживала, що я пісню «Лади» забула на українській мові, бо вона вийшла на російській. А він каже, що «Люба, не бери в голову, та співай по-російськи, бо те ота пісня колись написав Володя Фьодоров, «Сумка повна серцець», і ми співали на російській. Я кажу, я не можу собі дозволити, я з Тернополя. Розумієте, це край, який підтримує в першу чергу українську мову. І він каже, дзвоні Діана Петріненко. Я дзвоню Діана Гнатівна, так вона каже, Люба, не ображайся, але теж я загубила ці слова. От, і словом, 5 годині ранку мені прийшли на думку, от, на згадку ці слова, я їх записала. Жисіло сонечко заграє, і соловей в саду співає, а я весь вечір виглядаю. Побажання усім людям добрим, які дивилися і слухали нас сьогодні. Бажаю вам людського щастя, сімейного затишку, посмішок. І частіше відвідуйте концертні зали. Обов'язково, бо наша філармонія настільки багата, настільки різноманітна. В любі жанри – класичні, народні, танцювальні, романсові. Розумієте, все для ваших послуг, все для вашого, як кажу, такого цікавого розвитку, вашого настрою, вашої думки, світогляду. Приходьте частіше до нас.
Сьогодні в гостях у Галкліпу була народна артистка України, солістка Тернопільської філармонії Любов Ізотова. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.